Анатомія, кровопостачання, іннервація, очного яблука. Зробив студент першого медичного факультету Національного медичного університету імені Богомольця Уралов Арсен з групи 13123. Отже, почати я б хотів з загальної анатомії очного яблука. Як відомо, в очному яблуці налічують три оболонки. Перша – це волокниста. Вона складається з білкової оболонки або склери і рогівки або корнея. Далі йде судинна оболонка, яка складається з власне судини або хороїдія, з відчистого тіла і райдушки. Посередині в нас є зіниця. Отже, внутрішня оболонка – це сітківка. Як відомо, в неї є дві частини – це парс оптіка і парс цека. Заломлення світла. В очному яблуці цей процес забезпечують, заломлюючи середовище. Серед них рогівка, кришталик, склисте тіло і водяниста волога, яка циркулює всередині очного яблука. Саме завдяки цим утворам забезпечується фокусування пучків світла. Як ми можемо побачити в нормі, воно фокусується на сітківці, на макуля флява, або просто її називають пляма, а саме на ямці. У випадку близорукості або міопія ми можемо помітити те, що пучки світла будуть фокусуватись перед сітківкою. У разі гіперопія або гіперметропія, це українською буде далекозоркість, пучок світла буде фокусуватись за сітківкою. При астигматизмі внаслідок нерівномірної ступені заломлюваності світла, а саме рогівки та кришталика, у нас будуть утворюватися безліч, так би мовити, пучків світла. Тобто їх може бути як і 2, так і 4, так і більше. Тобто це залежить від випадку. Тепер клітини-фоторецептори. Клітини-фоторецептори – це одні із клітин сітківки, серед яких налічують два види клітин. Перше – це палочки, і друге – це колбочки. Отже, паличок значно більше. Палочки, вони містять в собі білок скотопсин і пігмент родопсин. Відповідають за чорно-білий зір і працюють при низькому рівні освітленості. Тобто, наприклад, вночі. Колбочки, вони розташовані центрально, якраз на місці плями. В них є білок фотопсин і пігмент йодопсин. Вони працюють при високому рівні освітлення і сприймають кольоровий зір. Тобто, серед них є ті, що сприймають зелений колір, червоний і синій. Таким чином, утворюється будь-який колір. Тобто, суть в тому, що із цих трьох кольорів ми можемо утворити будь-який колір. І на цьому базується кольоровий зір. Далі хотів би поговорити про центральну ямку. Вона розташовується в місці плями, тобто макуля. І вона особлива тим, що в ній найбільша щільність клітин фоторецепторів. Тобто саме там у нас наявно багато колбочок. І тому в тому місці наше око здатне сприймати найкращий зір. І тут зображені клітини фоторецептори в наближеному виді. Тобто ми можемо бачити, що таке колбочка, а що таке паличка. І те, що вони явно відрізняються. Ну і знову ж таки, скажу те, що паличок в рази більше, ніж колбочок. Далі я б хотів би поговорити про очну ямку. Саме те, що локалізується в очній ямці. Отже, в розрізі ми можемо помітити, що в нас є м'язи, м'язи очного яблука, жирова клітковина, судини. Також там є нерви. Ну і, власне, в очній ямці розташовується очне яблуко. Тобто можна сказати те, що очне яблуко локалізується в очній ямці. І є певні особливості, які стосуються, наприклад, musculus orbicularis oculi і corpus adiposum. А саме від цих структур буде залежати, наскільки очне яблуко може випинати. Тобто я говорю про екзофтальм. Явище екзофтальму викликається гіпертиреозом, тобто коли щитоподібна залоза працює в надлишку, так би мовити, тоді у нас може бути вип'ячування очного яблука. Зовнішні м'язи очного яблука.
Почнемо з прямих. Musculus rectus lateralis – окулі. Бічний прямий м'яз – ока. Він відводить око, відповідно, в бік. Тут він зрізаний, він повинен проходити таким чином. Musculus rectus superior – окулі. Він буде таким чином тягнути сюди і відтягувати око назад. Таким чином воно буде повертатись вгору. Musculus rectus inferior – окулі. Буде, відповідно, тягти око вниз, а точніше обертати його вниз, так як можна побачити, якщо він буде тягнути сюди, при скороченні око буде опускатись. І Musculus rectus medialis окулі. Тут його не видно, ну, точніше ми можемо побачити його тут, а так-то він буде з присередньої частини очної ямки. Він буде відтягувати око присереднє, відповідно. Також косі м'язи. Musculus obliquus окулі superior, який буде перекидатись через блок. Тому його інервує nervus trochlearis, блоковий нерв. І musculus obliquus inferius окулі. Він розшовується знизу. Також є такий м'яз, як musculus levator palpebrae superioris, ну і musculus orbicularis окулі. Тут ми можемо побачити знімок МРТ в двох розрізах. Тут, в сагітальному розрізі, ми можемо побачити очне яблуко, зоровий нерв, nervus opticus, про який я буду згодом говорити, м'язи очного яблука, ну, власне, очну ямку ми можемо побачити. Також ми можемо побачити жирову клітковину. Тут ми можемо побачити також зоровий нерв, жирову клітковину, м'язи очного яблука, кровопостачання очного яблука. Здійснюється за рахунок очної артерії. Артерія офтальмика, яка відгалужується від внутрішньої сонної артерії, проходить через каналіс оптикус, осіс сфеноїдаліс. Таким чином вона віддає різні гілки, але я буду говорити тільки про ті, які кровопостачають очне яблуко. Спочатку йде артерія централіс ретіне. Вона має дві частини. Ось ми її тут можемо побачити. В неї є pars extraocularis and pars intraocularis. Всередині, як ми можемо побачити, вона галузиться на гілки і буде таким чином кровопостачати сітківку. Також є вікові артерії. Є довгі задні вікові артерії і короткі задні вікові артерії. Також від ramus muscularis у нас будуть відгалужуватись передні вікові артерії, які будуть кровопостачати райдушку. А щодо задніх, вони будуть галузитись в судинній оболонці. Тобто будуть кровопостачати судинну оболонку. Тут ми можемо побачити більш детальний малюнок в розрізі. Тут ми можемо побачити, прям, як виглядає судинна оболонка і як там виглядають судини. Тобто вони там локалізуються досить щільно. Також утворюється поверхнево і глибоке капілярні сплетення. Відтік венозної крові з очного яблука. Існує дві таких крупних вени. Це вена офтальміка superior and inferior, тобто верхні і нижні очні вени. Нас цікавить саме вена офтальміка superior по більшій частині, адже в неї будуть впадати протоки. А саме, починаючи попереду, це буде передня вікова вена, вена ciliaris anterior. Також позаду будуть вена ciliaris posterioris. Також у нас будуть збирати кров вени вортикози. Вони будуть забирати кров з судинної оболонки очного яблука, вене ciliaris posterioris, як я вже казав, а також вене centralis retinae. Ну, тобто, вена centralis retinae, можемо побачити, вона супроводжує одноіменну артерію, проходить через зоровий диск, також в ній виділяють pars intraocularis та pars extraocularis. Також далі у нас йде перехід вже в очні вени, які впадають в печересту пазуху. А нижня очна вена, тобто вена офтальміка inferior, вона сформована венами сльозового мішка і зовнішніх м'язів очного яблука. І позаду формуються дві гілки. Це ramus superior, яка через fissure orbitalis superior піде до sinus cavernosus, і ramus inferior, яка через fissure orbitalis inferior попаде в підскроневу ямку і впаде в глибоку вену лиця.
Також тут можемо побачити більш детальне зображення. Отже, іннервація очного яблука. Основну роль грає зоровий нерв. Також інервує нервус офтальмікус. Це перша гілка трічистого нерва. Він за допомогою нервус назоціляріс дасть сполучну гілку, яка піде до вікового вузла, в якому переключаються волокна. І тут, таким чином, також візьме роль окоруховий нерв, нервус окуляторіус, внаслідок чого із вікового вузла вийдуть короткі вікові нерви. Буде здійснюватись парасимпатична іннервація, а саме звуження зіниці, а також робота мускулюс ціляріс, тобто акомодація. Щодо розширення зіниці, то це вже буде симпатична функція, тобто відноситься до симпатичної вегетативної нервової системи. Також є черепні нерви, які нервують, наприклад, м'язи зовнішні очного яблука. То це буде нервус окульомоторіус, який буде інервувати мускулюс ректус суперіор, медіаліс ет інферіор. Нервус трохлярис, який буде інервувати мускулюс обліквус суперіор окулі. І нервус абдуценс, який буде інервувати мускулюс ректус латераліс окулі. Також можемо на цих зображеннях побачити, як у нас проходить зоровий нерв, а також нервус офтальмікус, тобто очний нерв. Тут він буде давати свої гілки. Тут можемо побачити, як зоровий нерв проходить через каналіс оптикус, осіс сфеноідаліс. І також можемо побачити очний нерв. А також інші нерви, які будуть інервувати зовнішні м'язи очного яблука. Дякую за увагу. Ось всі джерела, які я застосував для пошуку даних картинок.